Пункт постійного базування бригад екстреної медичної допомоги запрацював в Віршавському селі Доробратово ще наприкінці серпня. Якщо раніше бригада швидкої їхала сюди з села Дунковиця, то зараз час доїзду до місця у радіусі обслуговування 10 кілометрів скоротився до 10 хвилин з моменту поступлення виклику. Тут не було пункту. Тут перший відкривається пункт, людям полегшить. Просто досить далеко було доїзд, тепер будеш швидше доїжджати швидка. Повні умови всім забезпечені. Медикаментозно, апаратурою, автомобіль. Умови, де маніпуляційно зроблено, можна приймати хворих. За місяць роботи до нової станції швидкої надійшли більше 70 викликів. Це переважно травми, гіпертонічні кризи. Реєструється прізвище, ім'я, батькові, час виклику, дата виклику, адреса, причина виклику, діагноз і надана допомога. При госпіталізуванні відмічено, що пацієнт госпіталізований пішов. Нову станцію, розташовану у відремонтованому приміщенні колишньої дільничної лікарні, обслуговують 10 працівників. До пункту передали автомобіль Peugeot типу V вартістю 1 мільйон 800 тисяч гривень, укомплектований всім необхідним для надання екстреної медичної допомоги. Апарат для подачі кисню. Аспіратор. Смоктувач. Цей автомобіль призначений для транспортування хворого навіть у важких станах, надзвичайно важких. На щастя, смертельних випадків не було. Усім хворим вчасно надають допомогу. При потребі пацієнтів госпіталізують до Іршавської райлікарні. Був випадок, нещодавно жінка впала з драбини, пошкодила плече, травма плеча, перелом. Знеболили і транспортували в Іршавську лікарню. Усі медикаменти для надання екстреної невідкладної допомоги в наявності. Це знеболювальні, спазмолітики, препарати для зниження тиску. За кілька секунд лікарі можуть визначити рівень цукру в крові, поміряти температуру сучасним електронним термометром та навіть зробити кардіограму. Кардіограма, якщо є пекучі, болі в серці, визначити, якщо є підозра на інфаркт і не допомагають тільки знеболюючі, то зробимо кардіограму і госпіталізація в кардіологічне відділення. Відкриття пункту значно полегшило роботу і працівникам місцевої амбулаторії. Це дуже добре, тому що все-таки вони перебрали на себе значну частину нічних викликів. Потім це добре тим, що перша якась невідкладна екстрена допомога все-таки скоріше може надаватися жителям наших сіл, якби ця машина приїжджала з іншого пункту. Село велике, багато є постарших людей у нас, що потрібна їм допомога і поки скоро дочекати, а тут, звичайно, дуже добре, що пару хвилин і скоро вже вдома. Варто додати, це вже шостий пункт швидкої на Іршавщині. Аналогічні діють в Дунковиці, Загатці, Малому Ракові, Довгому та Кушниці. Однак, за словами директора Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги, таких пунктів в області все ж не вистачає. На сьогоднішній день таких на Закарпатті 67, а бригад – 102. Та цього замало. У нас на сьогоднішній день працює в структурі 11 станцій, 3 підстанції і 67 пунктів, які розташовані в різних населених пунктах районів. На сьогоднішній день нам в області не вистачає біля 20 бригад і пунктів екстреної медичної допомоги. Для того, щоб ми привели службу відповідно нормам закону, діючого закону про екстрену медичну допомогу. Раніше пункти були прив'язані до районів, при розташуванні попередньої мережі не враховували екстериторіальність. Зараз принцип їх розташування буде зовсім іншим. Ми можемо обслуговувати і надавати допомогу, тим більше при введенні повному обсязі нашої оперативно-диспетчерської служби, яка буде покривати всю область, абсолютно це відпаде питання, і ми оперативно будемо могти надавати допомогу за принципом екстериторіальності. Повторююсь, це означає, що ми, припустимо, з Іршавського району можемо обслуговувати пацієнтів Мукачевського району. Де знаходиться ближче пункт, туди – це величезна економія коштів, величезна економія ресурсів і так далі. Тим більше це оперативність і вчасність надання медичної допомоги.
Тож Фома Біленець запевняє, зміни вже на часі і в недалекому майбутньому надавати екстрену медичну допомогу населенню усієї області медики будуть швидко, вчасно і якісно.